Доброго дня, шановні журі та учасники Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Я, Брилуська Вікторія Сергіївна, вихованка гуртка юних біохімік комунального закладу позашкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості, учениця 10-го класу Любашівського ліцею номер 1. До вашої уваги пропонується дослідницький проект на тему «Поливгерів та гілаків на нічну постину людини». Зміст. Тема, мета, обладнання, актуальність проєкту, основні поняття та терміни, анкетування, опис етапів дослідження, порівняння етапів дослідження у таблиці та висновок. Тема проєкту – вплив гелів та гірлаків на нічову постину людини. Мета – дослідити вплив гелів та гірлаків на нічову постину людини та порівняти їхні якість за допомогою досліджень. Об'єкт дослідження – це гелі та гірлаки. Обладнання, гелі гілаки, результати власних досліджень, додаткові джерела інформації. Актуальність. Тема є актуальна, оскільки на час кожна жінка мріє про гарні та здорові нігті, але не всі знають, як правильно виглядати зелені. Що ж таке гелі та гілаки? Гілак – це комбінований матеріал для створення декоративного манікюру, що складається зі звичайного лаку для нігтів і моделюючого гелю. Сукупність властивості цих двох матеріалів одного дозволяє створювати ідеальну декоративну поверхню нігтів. Особливості гелю, гілоку. Зберегти красивий зовнішній вигляд нігтів. Поєднує різні кольори та створює неповторні дизайни, використовуючи різні техніки нанесення матеріалу. За фактом, продукт є м'яким біологічним пластиком, що має гарну якість. Гель – це полімерний матеріал для коригування форм натуральних і моделювання нарощених нігтів. Особливості гелю. Гель можна розділити умовно на два типи. Перший – це для нарощування нігтів. Він твердий зі своєю консистенцією. Другий – це біогель, завдяки якому можна усунути всі нерівності, а також який захищає від пошкоджень. За результатами власного дослідження я склала анкету. Для проведення власного дослідження я випробовувала три різні фірми гелів на трьох особах та три різні фірми гілаків на трьох особах. Після кожного досвіду відбулося спостереження за зміною нігті впродовж 3-4 тижнів, а всі результати фотографувалися. Дослід з гелями. В даному досліді перевірялися три фірми гелів. Перший – ДНК. Це колекція універсальних низькотемпературних гелів трифазної системи. Гелі призначені для зміцнення та нарощування більшості типів нігтів. Засіб має низький рівень кислотності, що сприятливо впливає на нігтєву пластину. Підходить для тонких та чутливих нігтів. ДНК про гель має рідку, ближчу до середньої консистенції. Матеріал відноситься до класу твердих покрутів. Не деформується під час носіння, зберігає колір та блиск. Має легкий шар, що сприяє надійному щепленню з нігтєвої пластини. Етлен – універсальний низькотемпературний гель середньої густини для нарощування. Може використовуватись в однофазній та трьохфазних системах. Білдергель легко та рівномірно розподіляється по нігтєвій пластині, зручній в роботі та гарно тримає арку нігтя. Добре самовирівнюється та дуже твердий. Гель легко опилювати, проте його консистенція та в'язкість дозволяють працювати ним у техніці без опилу. Еліксура – ідеальний підход для зміцнення нігтів, нарощування, моделювання форми та їх корекції. Дозвольте собі втілити в реальність найцікавіші ідеї дизайну. Дослідження гілаків. В даному досліді перевірялися три фірми гілаків. Перший – Клембі. Поєднує в собі переваги звичайного лаку та моделюючого гелю. Забезпечує рівномірне та легке нанесення. Створює стійке та гладке покриття. Щільно прилягає до нігтєвої пластини, забезпечує вирівнювання поверхні. Не залишає смуг та є можливість регулювання кольору. Час полімеризації – 30 секунд LED-лампі, 2 хвилини UV-лампи. Гель-лак бережливо взаємодіє з нігтєвою пластиною, зберігає чудовий вигляд і довго тримається при коректному нанесенні та акуратному носінні. Засіб щільно лягає та не розтікається. Другий – лінки. Вирізняється однорідною консистенцією оптимальної висоти, лягає без смуг, не розтікається, рівномірно полімеризується в UV або LED-лампі. Молекула. Має стійкий блиск, щільну консистенцію, відмінює і не змінює свій колір на протязі всього терміну носіння. Забезпечує чудовий зовнішній вигляд манікюру. Гілак не зморшується в будь-яких типах форм. Можна використовувати для різних видів дизайну. Порівняння таблиця впливу гелів та нігтів. У першої особи гель ДНК не виділяє тепло при висиханні лампі, добре тримається місяць та зберігає гарний вигляд 3 тижні. У другої особи цей гель також не виділяє тепло при висиханні, але через анатомічні властивості нігтів гель погано тримається та зберігає гарний вигляд лише 3 дні.
У третій особи гельний виділяє тепло при висихання, добре тримається 3 тижні і зберігає гарний вигляд 2,5 тижні. Евлену першої особи виділяє малу кількість тепла при висихання, добре тримається 3 тижні і зберігає гарний вигляд 2 тижні. У другої особи він виділяє тепло при висихання, добре тримається 2 тижні і зберігає гарний вигляд також 2 тижні. У третій особи він виділяє тепло при висихання, добре тримається місяць і зберігає гарний вигляд 3 тижні. Аліксова у першій особі виділяє велику кількість тепла, добре тримається 2 тижні і зберігає гарний вигляд також 2 тижні. У другої особи виділяє також велику кількість тепла, добре тримається тиждень і зберігає гарний вигляд тиждень. У третій особи виділяє велику кількість тепла, добре тримається 3 тижні, але зберігає гарний вигляд лише 2 тижні. Що ж все-таки краще? Це питання цікавиться майже всі дівчата та жінки. Відповідь проста. Вибирайте те, що задовольнить ваші запити. Адже не можна точно сказати, що краще, тому що ці продукти і серії один без іншого не існує. Багато мастерів звикли зміцнювати нігті на початку невеликою кількістю гелю, а потім наносити кольорове покриття самим гель-лаком. Необхідно самостійно стежити за нігтями, щоб не створювати причин для передчасного сходження матеріалу з нігтєвої пластини. Кожна дівчина та жінка повинна стежити за своїм зовнішнім виглядом, не відставати від останніх тенденцій моди, щоб виглядати впевненіше та сильніше. Необхідно не тільки знати про косметичні процедури, але й розуміти, навіщо і головне, для чого використовується той чи інший матеріал. Ви, вибираючи гель або гель-лак, пам'ятайте, що на будь-яке покриття можна зробити надзвичайний дизайн, який прикрасить ваші нігті. Будьте красивими цілий рік. Дякую за увагу.